Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, брати і сестри, сьогодні четвер, 16 лютого 2023 року Божого. А в нас в Україні уже 358-й день великої кривавої війни, яку російський окупант приніс на мирну українську землю. Цієї ночі Україна пережила ще один кривавий, потужний злочин, який Росія здійснила в Україні. Вночі ми пережили потужний ракетний удар по мирних містах України. Удар тоді, коли люди мирно спали, відпочивали у своїх домівках. На сьогоднішній ранок ми знаємо, що по Україні було випущено щонайменше 32 крилатих ракети. І, на жаль, велика частина з них влучила у ціль. Здригалися від вибухів Львівщина і Кіровоградщина, Полтавщина і Дніпропетровщина. На жаль, є серйозні руйнування серед критичної інфраструктури, яка забезпечує життєдіяльність наших міст і наших сіл. Нічна ракетна атака на мирні міста і села – це є особливо цинічний крок, який має на меті не тільки знищити якісь речі, але в черговий раз залякати, деморалізувати українців, зламати їхню волю до свободи. Так само вчора сталася трагедія в прифронтовому місті Покровську – на Донеччині. Місто Покровськ перетворилося на такий великий гуманітарний хаб нашої Донецької області, куди прибувало дуже багато біженців з тої частини області, де ведуться активні бойові дії. Там функціонували лікарні. Дуже багато було місць, де приймалися внутрішньопереміщені особи. І ворог навмисно знищив ті центри, де рятували людей, рятували жертв цієї війни. Вчора і цієї ночі відбувалися рятункові роботи, розбиралися завали, тому що були знищені багатоповерхові мешкання людей. І сьогодні ми знаємо, що щонайменше 3 особи загинуло, і більше 11 є офіційно зареєстровані як поранені. Тому цей ранок Україна пробуджується з черговими ранами, з черговим болем. Але зустрічає новий день з молитвою, з вірою в Господа Бога, з вірою в те, що Бог завжди є по стороні тих, які невинно страждають. Більше того, ми відчуваємо, що Господь Бог приймає рани України сьогодні як свої особисті рани. Христос вкотре терпить у тілі зраненої людини війною, такою великою, кривавою війною, якою сьогодні живе Україна. На фронті йдуть тяжкі бої. Ворог не зменшує спроб захопити чергові території. Потужні атаки хвила за хвилою накочуються на Бахмут, Авдіївку, Вугледар. Палає наша Луганщина. Але сьогодні, встаючи до праці і до молитви, Україна дякує Господу Богу за новий день. Ми всі дякуємо за те, що ми живі, Збройним силам України, нашій протиповітряній обороні. І ми сьогодні вкотре кажемо собі і світові, Україна стоїть, Україна бореться, Україна молиться. А ми з вами продовжуємо наші роздуми над покликанням, над його змістом, над тим, які бувають види покликань, для того, щоб кожен із нас
зміг відчути отой голос Божий, який кличе нас до певного виду служіння, певного способу бути християнином, певного способу життя і служіння у Христовій Церкві. Сьогодні я би хотів роздумати з вами над окремим, дуже особливим покликанням, яким є покликання до священства. Ми знаємо, Христос для того, щоб здійснювати свою місію, Він покликав своїх апостолів, 12 своїх найближчих учнів, з якими перебував, які були свідками Його чудес, свідками Його життя між нами на землі, які стали носіями Його слова, слова Божественного Євангелія. Але Христос так урядив свою церкву, що Він хотів, щоб це Його священство, священство самого Бога, було доступне кожній людині, людині усіх часів і усіх народів. Тому і сьогодні Христос покликає до свого вічного священства окремих вибраних. Каже Христос до своїх апостолів, до своїх учнів: «Не ви мене вибрали, але я вас вибрав і покликав, щоб ви були освячені в істині». Тому і сьогодні живий Христос зворушує серця юнаків, яких кличе до участі у Його вічному Христовому священстві. Ми знаємо, що бути священником – це не професія. Бути священником – це покликання до окремого способу життя. Священник в момент рукоположення отримує участь у Христовому вічному священстві. І так, як вчить Христова Церква, він отримує особливу печать на своїй вічній душі, стає священником вовіки за чином Мелхиседека, як це написано в посланні до євреїв. І це вічне священство Христа потребує юнака, який би відгукнувся на нього. Бо Христос хоче руками священника сьогодні продовжувати місію зцілення людських ран. Священник є той, хто є особливим служителем святих таїнств Христової Церкви, вершиною, кульмінацією того служіння таїнств Христових є служіння тайне Пресвятої Євхаристії. Христос хоче кормити своїм тілом, своєю кров'ю сучасного молодого хлопця, дівчину, сучасну людину, сучасного християнина. І тому так важливо підтримувати, плекати покликання до священства, щоб батьки, друзі, рідні, знайомі, священники, духовні отці зауважували в душі юнака певні ознаки покликання до священства. Такими ознаками є любов до молитви, доброзичлива увага до людей, співпереживання, емпатія до потреб, страждань, надій і сподівань людей. Той, хто любить людей, може бути добрим майбутньому священником. Священниче служіння виконують люди, які обрали різний життєвий стан, як стан монашого життя, чи стан богопосвяченого дівицтва, так само і одружений стан. Зокрема, у нашій церкві ми маємо древній звичай, древню традицію одруженого священства. Але так важливо, щоб ці задатки, ознаки покликання до священства могли гарно розвинутися. Щоб був хтось поруч цього покликаного, який поможе йому дозрівати у тому покликанні до священства. Зрозуміти, в якому стані найкраще той дар можна буде зреалізувати. Тому і так важливо життя, виховання, навчання кандидата до священства у семінарійній спільноті. Семінарія
як оце середовище розрізнення і плекання до священницького життя і служіння є ключовим моментом в приготуванні до священства. До цього вибору слід підходити кожному з величезною повагою до того, що Господь Бог подарував нам у спілкуванні з Богом, щоб у своєму серці відкрити той стан теж, до якого Господь кличе кандидата. Я хочу сьогодні звернутися до наших юнаків. Господь Бог кличе до священства багатьох. Наш народ так потребує добрих священників. Зокрема, там, де сьогодні найбільше страждають люди в Україні, вони день і вночі волають до Господа і до своїх єпископів і просять: «Дайте нам добрих, святих священників, дайте нам пастирів». Це кожного разу ми чуємо, коли відвідуємо наші парафії, наші громади, наших людей. Нам так потрібно добрих, святих священників, які би продовжували це служіння самого Христа у тілі своєї церкви. Тому звертаюся до усіх юнаків, які мене чують. Не занедбуйте це покликання. Не цурайтеся його. Майте відвагу відповісти. Майте відвагу стати на дорогу приготування до священичого служіння. Боже, благослови Україну. Боже, даруй нашому народові добрих святих священників, через яких ти зможеш продовжувати своє діло спасіння людини в наших часах і в наших обставинах. Боже, ми тобі поручаємо кожного семінариста у нашій семінарії, його батьків, рідних, родину, наших вихователів, настоятелів семінарії, щоб кожна наша семінарія стала осердієм плекання святих служителів Божого престолу. Боже, благослови нашу батьківщину Україну твоїм справедливим небесним миром. Благословення Господні на вас, того благодаттю і чоловіколюб'ям завжди, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава навіки!